Вот пока я снимал видео про мирные сны бойцов, что-то очень шандарахнуло. Был прилет рядышком. И вот горит. Это там что вот здесь находится? Вот это желтое. Это не торговый центр? Дальше, да. А, это дальше, за ним. Да, но грохот был мощный такой. Слышишь, там не Ашан находится? Ні, мужики, Ашан то в інший бік. Але звідки ж вам знати? Самі ви не місне. Це відео зняв російський блогер Павел Кукушкін. Зняв прямо з вікна будівлі, яку використовує у якості своєї основної бази група бойовиків так званої ДНР. Точніше, використовувала. Не в останню чергу завдяки Кукушкіну. Доброе утро. Нихуя тут пошла. Ля, сука, ля, нахуй хуярит. Цього понеділка Донецьк прокинувся о 4-й ранку від канонади вибухів. На околиці міста знатно палало. Детонував черговий склад боєприпасів. Там кошмар. Ой-ой-ой-ой-ой. Під ранок з'ясувалося, що палає не просто склад, а ціла база бойовиків. І не просто бойовиків, а славнозвісної бригади «П'ятнашка». Ми знайшли цю базу декілька місяців тому. Знайшли завдяки тупості самих бойовиків і, як ви вже здогадалися, одного понаїхавшого блогера. Дуже хотіли розповісти вам цю смішну історію, але вирішили, що корисніше буде, якщо першими з неї посміються військові. Тож усі наші знахідки ми відправили розвідникам і домовилися, що нічого не будемо публікувати, допоки об'єкт не відпрацюють. Відпрацювали. Розповідаємо. Ця історія почалася, так би мовити, з кінця. В прямому сенсі з кінця, з похорону. 12 липня у Донецьку ховали 3 хлопців, які напередодні загинули у Шахтарську. Скидалося на те, що хлопці були якісь непрості. Промови над могилами виголошував не тільки очільник так званої ДНР Пушилін. Ребятам жить да жить. Продолжать совершать добрые дела, но война, развязанная украинским режимом, безжалостно ко всім. А ще й цілий перший замголови адміністрації Путіна Кірієнко, якого називають смотрящим за окупованими територіями. Ребята, добровольцы, волонтеры, они не были военнослужащими, у них в руках не было оружия. У російських і ДНРівських ЗМІ особливо вперто акцентували на 2 речах. На тому, що загиблі не військові, а винятково цивільні волонтери, і на тому, що загинули вони від обстрілів ЗСУ. В результате циничного обстрела ВСУ скончались 3 волонтеров, 39 получили ранения, еще 4 пропали без вести. Все ребята – волонтеры общественной организации «Молодая республика», которые находились в месте обстрела с гуманитарной миссией по оказанию помощи населению. І от саме тут нам стало цікаво, бо загинули вони у той день, коли в Шахтарську вже 3-ю добу стояла бавовна. Там один за одним рвало окупантські склади з боєприпасами і паливом. І тому вся ця історія про волонтерів, яких цинічно розстріляли ВСУ, коли вони випадково на 3-й день безперервних феєрверків опинилися на місці обстріла далеко в тилу так званого ДНР, де не йдуть активні бої, і де помагали населенню чого? Військових складів? Коротше, все це починало відгонити якоюсь маячнею, яку, втім, уперто пакували в традиційний наратив укрофашисти забомбили мирних жителів Донбаса. Ми пройшлися соцмережами цих мирних жителів Донбаса і... Оце один із загиблих у Шахтарську. Вчився в академії МВД ДНР. Але щось трохи ніби форма не така, правда? Оце один із вцілілих. 24 лютого він не по повістці сам. А оце їхній главний волонтер Кирил Макаров. І ні, вам не привиділося, він ганяє на БМП. «Їдем на передовую», весело повідомляє нам Кирил. Оце вся їхня тусовка на шикуванні. Тут вони вантажать БК. «Обичне утро активіста», пише нам Кирил. А тут вони готують
міни на Авдіївку. Зашибісь гуманітарка. І волонтери інтересні. Ще не допетрали? Тоді дивіться на шеврони. Червоний фон, біла рука, прапори двох контрольованих Росією квазіреспублік – ДНР і Абхазії. Це інтербригада «П'ятнашка». Якщо коротко, «П'ятнашка» – це підрозділ так званої гвардії ДНР. Утворився він іще у 2014 році, в основному із абхазьких найманців. А нині являє собою суміш із, власне, абхазьких бойовиків, російських військових і місцевих сєпарів. Керує «П'ятнашкою» Ахра Авіцба, а покровительствує особисто Пушилін. В состав бригады входят люди разных национальностей, но всех объединяет одно – любовь к России и то, что все русские по духу. Служу народу России, Абхазии, Донецкой Народной Республики. Бригада «П'ятнашка» воює за ДНР і проти України уже 8-й рік поспіль. І зараз вони теж працюють на Сході. Якщо геть конкретно, це вони кошмарять Авдіївку. Давайте, укропи! Що насправді волонтери Молодої Республіки робили в той день у Шахтарську, можна хіба здогадуватися. Хоча обичне утро активіста суттєво звужує коло здогадок. А от у чому ми доволі швидко змогли впевнитися, так це у тому, що всі ці байки про «ані не були воєннослужащими, ані не держали в руках оружия» – це тупо гон. Були, тримали, страшенно пишалися і хвалилися в соцмережах, що служать у підрозділі «П'ятнашка». І хвалилися достатньо активно, аби саме завдяки їм ми знайшли базу цього підрозділу. Але давайте про все по порядку. Спершу Кирил Макаров і його волонтери. Але перш ніж ми почнемо, перевірте, чи ви підписалися на цей канал, аби не пропустити нові випуски від команди Бігус.Інфо. Підписалися? Тепер поїхали. Молодая республика – самая массовая молодежная организация в ДНР. Мы – это сила, объединяющая молодежь. Мы – хранители нашей земли и строители новой истории ДНР. Громадська організація «Молодая Республіка» – це такий собі комсомол Пушиліна. Його створили у 2015 році і тоді заявляли, що мета молодіжки – це волонтерство, соцробота, патріотичне виховання, ЗОЖ, творчість, наука, коротше, за все хороше. По факту ж «Молодая Республіка» займалася тим, що впихувала в молоді окуповані голови руський мір. Керівник Молодої Республіки Кирил Макаров лякав донеччан байкою про укронацистів ще до того, як це стало мейнстрімом. Команда Зеленского приготовила для жителей республик циничный сценарий по депортации. Всех, кто не успеет выехать в Россию после прихода в Донбасс ВСУ, собираются посадить за решетку. Точно так же в свое время делили людей на правильных и неправильных в нацистской Германии. Никто из нас никогда не допустит, чтобы на нашей земле победили последователи пособников Гитлера. Мы не вернемся на Украину и не допустим прихода нацистов к нам. А різні публічні акції, які організація влаштовувала для молоді Донбасу, пропагували ідею єднання з Росією. Общественная организация «Молодая Республика» запустила видео-флешмоб «С Россией в сердце» о том, что мы едины благодаря нашему общему дому – Великой России. Бессмертный полк в 2020 году должен стать для Донецкой Народной Республики большим прорывом в области интеграции с Российской Федерацией в развитии гражданско-патриотического воспитания. Бессмертный полк очередной раз подчеркивает единство русского народа, народа Донбасса и России. Після початку повномасштабного вторгнення Кирил і його молодіжка починають їздити у свіжоокуповані Росією міста. Везуть людям їжу, ліки і пропаганду першої необхідності. Особливо хочеться набити Кирилу морду за Маріуполь. У зруйнованому Росією місті вони влаштовують святкування Дня Росії, розгортають на центральній площі гігантський прапор РФ і роздають містянам стрічечки триколори. У численних ефірах Кирил розповідає, нібито українські військові розстрілювали в Маріуполі цивільних. І взагалі, нібито Маріуполь розбомбив Азов. Движется там по гуманитарной дороге, да, там машина, автобус со стариками, с детьми, с женщинами. Они просто, снайпер берет, убивает водителя автобуса. Они там начинают разбегаться, по ним ведется обстрел. Они там просто пешком добегают до наших позиций. Наши бойцы их спасают. Картина разрушенного азовцами города по-прежнему вызывает ужас. Детишки Мариуполя лишились детства из-за агрессии Украины. Разрушенный Азовом Мариупольский драмтеатр. Мы приезжаем в разрушенный Мариуполь, чтобы устранить гуманитарную катастрофу, которую создал сам Азов.
Якою цинічною тварюкою треба бути, щоб із розбомбленого драмтеатру змонтувати відосік під назвою «Маріуполь оживає»? О, нічого складного, треба просто бути Кирилом Макаровим. Коротше, як ви вже зрозуміли, засадити Кирила і його молодіжку і так було достатньо приводів. Але такої волонтерки їм, вочевидь, видалося замало. Хлопчики вирішили погратися в войнушку по-дорослому і повним складом вступили в лави Республіканської гвардії ДНР, в ту саму п'ятнашку. С ребятами договорились, и 23 числа вечером уже на пункт сбора прибыть. Все как один отплюсовали, но вот без повестки пришли сами. Сейчас мы с гордостью проходим свою службу в п'ятнашке. Частина, за словами самого Макарова, пішла от прям воювати. Огромное количество наших ребят взяли в руки оружие, прибыли на пункты военкоматы и уже отправились в составе военнослужащих Управления народной милиции защищать Родину. А частина, як пише його комрад, помагати. Оказываем всю свою поддержку на базе, помогаем с боєкомплектами, ротаціями, підготовкою позицій і так далі. І ось тут зверніть увагу на фото, яким проілюстрований пост. Кирил і його молодіжка позують на якомусь складі. Запам'ятовуємо: білі стелі, чудернацькі балки з прорізями-гексагонами, ролети з вікнами. О, і ще ось цей відблиск бетонної підлоги. Не дивуйтеся, це теж знадобиться. Кирил та товариші наклепали чимало відео цього приміщення, обзнімавши його на всі 360 градусів. Дякуємо за чудові панорами, Кирил. Ось, наприклад, загальне шикування п'ятнашки. А ось на день народження підрозділу приїхав цілий пушилін з медальками. Якість не дуже, але ці білі балки ні з чим не сплутаєш. А от прощання із загиблим бійцем. Тут можемо зафіксувати всі входи, виходи і вікна. Але найцікавіше – це підписи під відео. 21 квітня, на дворі глупа ніч. Але Ахра Віцба приймає гостей на цьому ж таки складі. Молния! В расположение пятнашки приехал хороший друг нашей республики, лидер всероссийского мотоклуба «Ночные волки» Александр Залдастанов. В смислі в розположенні? Тобто це не просто якийсь склад, де ви збираєтеся на різні великі заходи, а місце розташування всього підрозділу? Серйозно? Ми передивилися усі фото і відео з цим приміщенням на телеграм-каналі Макарова, а потім на телеграм-каналі самої п'ятнашки. Так, у неї теж є свій. І от що ми знайшли. По-перше, через цей склад постійно ходить якась зброя. Ще раз погляньте на відео з похорону. Попід стінами стоять ящики для боєприпасів. Власне, на такі ж ящики обперті хрест і кришка від труни. Тут знову увага під стінку. Ще ящики, і там явно не банки з консервованою городиною. Ось це відео Кирила про обичне ультраактивіста, який вантажить боєприпаси, теж було знято тут. Привіт, білі балки. А ось це відео, де вони підписують міни перед їх запуском на Авдіївку, теж найвірогідніше зняте на цьому ж складі. Зверніть увагу на блискучу бетонну підлогу. А ви що думали, я жартувала, коли казала, що вона нам теж знадобиться? Просто ціла стіна ящиків для боєприпасів. Просто ціла машина завантажується птурами. По-друге, судячи з масиву відео, десь тут же поруч із цим складом бійці п'ятнашки живуть, їдять, розважаються, роздають інтерв'ю російським, прости господи, журналістам і блогерам, а головне, саме звідси вони їздять на бойові завдання. Коротше, це саме те, що зветься пункт постійної дислокації – ППД. Звісно ж, нам стало цікаво знайти, а де цей ППД розташований. Але по балках, які б вони чудернацькі не були, розгадати це неможливо. Треба з'ясувати, як виглядає склад ззовні і що знаходиться довкола. Тому ми передивилися взагалі все фото і відео у їхніх телеграм-каналах і знайшли. Знайшли завдяки різноманітним відео із похоронів. Їх там багато різних, але щоразу наприкінці бойовики виходять на подвір'я, аби традиційно дати останній салют. Що ж, вийдемо і ми з ними. Перед складом бачимо великий асфальтований майданчик, тут є стоянка для вантажівок і ще трохи ящиків з боєприпасами. А ось відео із протилежного ракурсу. Так виглядає фасад складу. Це будівля комбінованого типу. До власне складу тут прибудована ще кількаповерхова споруда, можливо, щось типу адмінкорпусу. Запам'ятовуємо обшивку. Світла вагонка із сірими вставками. Справа від складу уже пусто, але маємо також ракурс на лівий бік. 9 травня на цьому ж майданчику перед складом бійці мали шикування та хвилину мовчання. А ми тепер маємо +3 опорні точки. Ще одна комбінованого типу
будівля, цегляний гараж на двоє дверей і ота біла смужка вдалині. Найвірогідніше в цій другій будівлі навпроти складу частина бійців п'ятнашки і мешкає. Бо ми знайшли ось таке відео кімнати, де з вікна видно наш склад. Ой, до речі, який цікавий ребристий дах. Запам'ятаємо і його. Ще одне відео, де видно, що кімната напхана ліжками. І ще одне, де голос за кадром бубнить про розположення бойців. Зашел в расположение бойцов. Але це ще не все. Ще є величезна територія позаду складу. Її можна роздивитися на відео численних посиденьок п'ятнашки у дворі. И растопчем фашистского гада. Музична пауза дає нам ще дві опорні точки. Цегляний недобуд, здається, типовий, такий же, як і перші дві споруди. І щось смугасте з блакитним дахом геть позаду. Кухня і склад з харчами розгорнуті десь всередині, в приміщеннях, тому не несуть для нас жодної користі. Однак готувати і їсти бійці люблять також на свіжому повітрі, завдяки чому ми дізнаємося, що найчастіше вони тусять в дерев'яних альтанках. Тут вони їдять, тут волають пісні ночами, тут же збираються перед виїздом на бій. Ой, а ще, здається, по всій території бази розпихана різна техніка. Ми звернули на це увагу завдяки баранчику. Вибачте, сам баранчик уже був напівшашлик, тож його довелося заблюрити. Але ви подивіться, на чому висить тушка. Балку закріпили поміж двох БМП. Пізніше ми ще знайшли по кущах танк, шилку, потім ще рапіру і впевнені, що це далеко не все. Тож, що ми маємо? Маємо зовсім навіть не приблизне, а цілком собі конкретне уявлення, як виглядає база п'ятнашки. В тому, що це саме база і що вона основна і постійна, теж уже навряд у когось лишилися сумніви, правда? Окей, Google, знайди мені місце, де є склад, через який ходить зброя, перед ним великий плац, збоку будівля, в якій живуть бойовики, гараж, дорога, позаду подвір'я, цегляний недобуд і щось смугасте позаду. Шкода, що Google так не працює, правда? Зате саме так працює великий друг і частий гість п'ятнашки, блогер Павел Кукушкин. Вот сейчас мы выдвигаемся со съемочной группой с Антоном Красовским. Идем показывать наши позиции. На російських каналах Кукушкіна представляють як воєнкора, який працює на передку. З цього самого передка Кукушкін браво віщає, як п'ятнашка штурмує Авдіївку. Кольцо сжимается. Вот на днях взяли Каменку. Бойцы пятнашки, вот вы сейчас кадры можете видеть. Это то, что я снимал на передовой. Окрім включень на телек, Кукушкін також веде свій телеграм-канал. Називається «Ти там бил». Тут він регулярно постить щось про п'ятнашку, по суті веде щоденник бригади. Добрый вечер, 18 июля. Сегодня продолжал снимать в расположении. Завтра будут ролики про военную технику, которая находится в расположении п'ятнашки. Так, він реально показує техніку, яка стоїть на ППД, і ще записує інтерв'юшки з бійцями. Інтерв'юшки, за які ми вважаємо, Кукушкін має отримати окрему медальку від СБУ. Терек, между прочим, полковник российской армии. Да, ведь Терек? А в каких войсках? ВДВ. Полковник ВДВ. Вот. И сейчас в пятнашке заведует всей военной техникой. Андрей, ты же местный, да? Да. Давно служишь? Ну, 5-й месяц. 5-й месяц. Скажи, ты где-то прямо в Донецке живешь, да? Да, вот здесь рядом, Буденновский район. Але Оскара Кукушкін без сумніву має отримати ось за це відео, яке він запостив у травні. Вот пока я снимал видео про мирные сны бойцов, что-то очень шандарахнуло. Был прилет рядышком. И вот горит. Это там что вот здесь находится? Вот это желтое. Это не торговый центр? Дальше, да. А, это дальше, за ним. Да, но грохот был мощный такой. Слышишь, там где это не Аршанов? Это где-то в той стороне, да, Макеев, да. Це відео блогер знімає зсередини якоїсь будівлі, обшитої вагонкою, білим і сірими смугами, так само, як ППД п'ятнашки. Прильот димить на фоні індустріального об'єкта. Бачимо велику жовто-синю будівлю, синю будівлю поменше і велетенські жовті резервуари. 2 блоки по 4 і 6 штук відповідно. Також запам'ятовуємо, що зліва є ще щось велике синє, а ще лівіше дорога з білим відбійником. Це точно дорога, по ній саме в цей момент їде машина. До пари
аби вже зовсім не було сумнівів, ще одне відео від Кукушкіна уже за червень. Вот опять только что сидим в расположении, и в Макеевку прилетело. О, ну тепер можна і в Google. Жовтий завод у Макіївці? Є. Такі жовті резервуари має підприємство «Дискбетон». І смугасте приміщення теж його. Підприємство знаходиться на околиці Макіївки, по суті, на стику з Донецьком. Лівіше від нього великий синій гіпермаркет «Метро». А ще дорога – це Донецька кільцева. А трохи південніше знаходиться ще одна невеличка промка, комбінація будівель якої, дуже нагадує ППД-15. Основна будівля комбінованого типу з ребристим дахом і великим забетонованим майданчиком. Ще одна комбінована будівля, вікна якої виходять на цей самий ребристий дах. Отут явно має бути наш гараж, а отут цегляний недобуд. А тут оте невідомого призначення щось із синім дахом і смугастими стінами. Їх, до речі, краще видно на Google Street View із дороги. Тут ця будівля уже готова, а решта ще у процесі. Однак легко вгадуються контури поламаного даху будівлі номер 2 і цегляний недобуд, який, як ми пам'ятаємо, так і лишився недобудом. Ну і раз уже ми стоїмо на дорозі, біла стрічка то був відбійник. І мало не забули, адміністративно ця територія входить до складу Будьоновського району Донецька, про який говорив місний Андрій. Ну а далі ви вже в курсі. Доброе утро. У понеділок в обід очільник «П'ятнашки» вийшов в ефір російського Першого каналу і почав переконувати, що нічого особливого не трапилося. І взагалі, укри стріляють в нікуди. Розказують, що там сожгли один УАЗик і радуються йому, розказують, що много 200, много 300, куди-то попали. Нас вони веселять тільки своїми заявленнями. Дійсно, саме так виглядає «нікуди не попали». І саме стільки годин поспіль детонує один УАЗик. Але координати бази «П'ятнашки» не єдине, за що ми сьогодні скажемо спасибі блогеру Павлу Кукушкіну. Як ви вже могли зрозуміти, упродовж усіх цих місяців він регулярно знімав самих бойовиків. Він чіплявся до них на базі, на позиціях, бігав за ними хвостиком на всі ротації, допоки не перезнімав їх усіх. Такий собі каталог бойовиків сезону «Весна-літо 2022». Тож, поки ми чекали на великий бабах, вирішили зробити ще трохи корисного. А тому викачали, каталогізували і ідентифікували усе це кодло. Тож в одному із наступних випусків з задоволенням розповімо вам про усіх цих яскравих персонажів. Тому що яскравий бавовняний понеділок, на жаль, багато з них усе ж пережили. А це означає, що вони будуть продовжувати воювати і вбивати. А значить, вони мають бути знайдені і добиті. А якщо раптом, якимось чудом, хтось із них усе ж доживе до кінця цієї війни, вони не повинні отримати шансу сховатися чи відбрехатися. І не переживайте, що Кукушкін зараз побіжить зачищати свій телеграм-канал. Усе уже давно дбайливо заархівовано і передано спецслужбам.